Засідання 25-ї позачергової сесії Балтської міської ради відбулось 4 серпня 2017 року. Головувала на засіданні секретар Балтської міської ради Тетяна Матлишевська через те, що міський голова Сергій Мазур знаходиться у діловому відрядженні. На розгляд позачергової сесії було винесено 5 важливих питань, що потребували термінового вирішення. Серед них були зміни до бюджету Балтської міської ради, зміни до плану соціально-економічного та культурного розвитку Балтської ОТГ на 2017 рік та питання, що стосувалося реорганізації комунальної установи «Балтський районний центр ПМСД». При затвердженні порядку денного депутат Соколова запропонувала зняти 4-те питання з порядку денного – про затвердження місць збору глини та піску для забезпечення власних господарчо-побутових потреб населення, підприємств та установ на території Балтської ОТГ, а також для потреб при проведенні капітального та поточних ремонтів узбіч доріг. Через недостатню вивченість, на що депутат Красатюк відповів наступне. Якщо ми сьогодні знімемо це питання, а хто дороги буде ремонтувати? Так, от прямо... Треба нам показати людям, вийти і сказати, що пані Соколова забороняє нам ремонтувати дороги. Це пан голова, комісії не виставили тут вопрос на розпорядження. Ні, вам дали відповідь секретар, що це питання виноситься на позачергову без розгляду комісії. В зв'язку з тим, що спірна пропозиція, тому я виставляю на голосування і розгляд депутатів. І так, пропозиція депутата Соколової зняти з порядку денного 4-те питання нашого порядку денного. Хто за дану пропозицію? 1, 2, 3, 4, 5. Хто проти? Питання з порядку денного номер 4 залишається в порядку денному. Першим слухалось питання про внесення змін до рішення сесії Балтської міської ради номер 393-7 від 23 грудня 2016 року про бюджет об'єднаної територіальної громади Балтської міської ради на 2017 рік. Доповідала, з якого начальник фінансового управління Леся Паламарчук. Вчора пройшла бюджетна комісія, де досить детально ми розглянули кожне питання. Зміни вносяться відповідно тільки в частині офіційних трансфертів з державного бюджету, а саме в загальній сумі це 15 мільйонів 705 тисяч 171 гривня. В першу чергу це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад відповідно до розпису Державної казначейської служби України. В сумі 12 мільйонів 609 тисяч 800 гривень, в тому числі за рахунок коштів загального фонду 4 мільйони 203 тисячі 300 гривень, за рахунок спеціального фонду 8 мільйонів 406 тисяч 500 гривень. Та за рахунок субвенції із залишку коштів освітньої субвенції з державного бюджету в загальній сумі 3 мільйони 95 тисяч 371 гривня. Перелік проєктів відповідно до постанови номер 200 від 16 березня 2016 року зі змінами та доповненнями відповідно до постанови номер 410 від 7.06.17 року формується виконавчими комітетами. Дані проєктні заявки надсилаються до Міністерства регіонального розвитку та будівництва. Отже, відповідно, ми вже отримали погодження на той перелік об'єктів, які ми запропонували вам в додатку номер 6-3. А саме, це реалізація заходів щодо інвестиційного розвитку територій, придбання обладнання довгострокового користування для комунальних підприємств, комбінована машина марки МАЗ-6501 в загальній сумі 2 мільйони 988 тисяч, придбання обладнання довгострокового користування щітка дорожня для трактора МТЗ-82/1 52 тисячі гривень. Утримання та розвиток інфраструктури доріг, капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Кузнечна від вулиці Плотницька до будівлі Балтського районного суду в місті Балта Одеської області – 1 міллион 231 тисяча 691 гривня. Капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Уварова від будинку по вулиці Уварова номер 19 до вулиці Любомирська в місті Балта Одеської області – в загальній сумі 1 міллион 53 тисячі 12 гривень. Капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Любомирська від вулиці Пушкінська
до вулиці Гагаріна в місті Балта Одеської області – 1 497 855 гривень. Капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Пушкінська від вулиці Гагаріна до вулиці Любомирська в місті Балта – 2 655 441 гривня. Капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Ярославського від вулиці Уварова до вулиці Жовтнева в місті Балта Одеської області в загальній сумі – 2 093 547 гривень. Та залишок коштів, де перелік об'єктів визначено, але немає погодження Міністерства регіонального розвитку, де ми будемо на майбутній сесії, на слідуючій, розглядати, і складає сума 1 038 254 гривні, яка знаходиться на рахунку фінансового управління Балтської міської ради об'єднаної територіальної громади. Це що стосується інфраструктурної субвенції в сумі 12 609 800 гривень. Що стосується освітньої субвенції, із залишку даної субвенції минулого року, яка направлена нам до бюджету об'єднаної громади. Розпорядження міського голови за висновками бюджетної комісії номер 30, від 30 червня 2017 року, номер 163, вносилися зміни відповідно до розпорядження, але клопотанням начальника відділу освіти, де вивчивши детально питання, враховуючи наказ Міністерства освіти України номер 704 від 22.06.16 року про затвердження типового переліку засобів навчання та обладнання навчального і загального призначення для кабінетів при математичних предметів загальноосвітніх навчальних закладів, враховуючи відповідне подання і розгляд даного питання вчора на бюджетній комісії, пропонується внести зміни в частині перерозподілу загальної суми 3 095 1371 гривня, а саме придбання парт для Балтської загальноосвітньої школи номер 1 імені Олеся Гончара на суму 64 020 гривень, дошки 30 150 гривень, це я все кажу школа номер 1, кабінет математики 50 000 гривень, кабінет географії 50 000 гривень, кабінет хімії 100 000 гривень, комп'ютерний клас ми планували 200 000 гривень, але враховуючи ту технічну базу, яка прописана в наказі номер 704, там відповідно ми передбачили 18 000 гривень для придбання комп'ютеру для вчителя та для учнів. В міських школах це буде 12+1, в сільських 10+1. Відповідно, всі кошти будуть зареєстровані на електронній площадці «Прозоро», та по всім школам будуть проводитися відкриті торги. Інтерактивна дошка – 62 000 гривень, ноутбук – 20 000 гривень та принтери – 16 731 гривня. Балтська загальноосвітня школа номер 2 гімназія – 40 260 гривень парти, 30 150 гривень дошки, 50 000 кабінет математики, 50 кабінет географії, 100 000 кабінет хімії, 234 000 комп'ютерний клас. Балтська загальноосвітня школа номер 3 – 40 260 гривень учнівські парти, 30 150 дошки, 50 000 кабінет математики, 50 000 кабінет географії, 100 000 кабінет хімії, 234 000 комп'ютерний клас. Що стосується класних дошок по загальноосвітніх сільських школах. Гольменська школа – 10 050 гривень, Бензарівська школа – 10 050 гривень на придбання класних дошок, Білинська загальноосвітня школа – 10 050 гривень, Саражинська – 10 050 гривень, Пасіцелівська ЗОШ – 16 750 гривень, Березівська – 16 750, Оленівська – 6 700, Коритненська – 6 700, Козачанська – 6 700, Лисничівська загальноосвітня школа – 3 350, Пасацька – 3 350, Кармелюковська – 3 350. Придбання парт на загальну суму в сільських школах – 63 800 гривень. Гульмянська – 11 000, Бензарівська – 11, Білинська – 11, Березівська – 11, Пасацька – 9 900, Саражинська – 9 900. Комп'ютерні класи по сільським школам. Гульмянська загальноосвітня школа – 198 000 гривень, Бензарівська – 198, Білинська – 198, Саражинська – 198 000 на загальну суму 792 гривні. В Саражинську школу придбання кабінету географії на 50 000, в Пасіцелівську кабінет географії 50 000, Білинська придбання кабінету математики в сумі 50 000 та кабінету географії 50 000, Немирівська кабінет математики 50 000 та кабінет географії 50 000, Гульмянська кабінет географії 50 000, Березівська кабінет математики та кабінет географії по 50 000, Бензарівська кабінет географії
на суму 50 тисяч гривень. Це всі питання, які ми розглядали вчора відповідно на бюджетній комісії щодо офіційних трансфертів з державного бюджету. Також поступило окремо клопотання загальноосвітньої школи номер 2 розробити перерозподіл із тих видатків, які ми виділяли 9 червня на сесії, тобто з поточних видатків на придбання і установку димової труби, зменшити на суму 70 тисяч та направити цю суму 70 тисяч на придбання опалювального котла. Ми передбачали на придбання котла 240 тисяч. Та марка котла, яка повинна бути в школі номер 2, сьогодні коштує орієнтовно 310 тисяч гривень. Відповідно, для того, щоб розпочати тендерні закупівлі, пропонується перенаправити дану суму коштів, а саме по загальноосвітній школі номер 2. Також, відповідно до районної програми, направлено лист голови районної державної адміністрації Романа Васильовича Касмази про те, що сесією районної ради прийнята районна програма забезпечення житлом дітей-сиріт, і там бюджет об'єднаної територіальної громади. Пропонується з нашого бюджету перенаправити на забезпечення житлом дитини-сироти в сумі 80 тисяч гривень. Так як ми зміни за рахунок свого бюджету не вносимо, тому що в нас є перевиконання 1,2 мільйона гривень на перше серпня 2017 року, але відсоток виконання 102%, що не дає можливості вносити відповідні зміни. Тож у мене, як у начальника фінансового управління, до шановних депутатів є пропозиція. Ті кошти, які ми передбачали на встановлення веж для проведення інтернету, пам'ятаєте, да? 400 тисяч, потім ми знімали на волокно для інтернету 200 тисяч, там залишок коштів, перенаправити 80 тисяч як цільову субвенцію до районного бюджету в сумі 80 тисяч для забезпечення житлом дитини-сироти. У мене все, будь ласка, якщо є питання. Після затвердження першого питання більшістю голосів було прийняті і питання про затвердження переліку проєктів, що можуть реалізовуватись за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на формування інфраструктури об'єднаної територіальних громад у 2017 році у Балтській ОТГ. Та про внесення змін та доповнень до рішення Балтської міської ради Одеської області номер 389-7 від 23 грудня 2016 року про затвердження плану соціально-економічного та культурного розвитку Балтської об'єднаної територіальної громади на 2017 рік, доповідав з яких начальник відділу економіки та інвестицій Олександр Мараєв. Четверте питання порядку денного про затвердження місць забору глини та піску для забезпечення власних господарчо-побутових потреб населення, підприємств та установ на території Балтської об'єднаної територіальної громади, а також для потреб при проведенні капітального та поточних ремонтів узбіч доріг. Доповідає Стрілець Василь Васильович, начальник відділу ЖКХ та благоустрою. Відповідно до статті 23 Закону України про надра, право землевласників і землекористувачів на видобування корисних копалин місцевого значення, торфу, підземних вод та користування надрами для інших цілей. Землевласники і землекористувачі в межах наданих їм земельних ділянок мають право без спеціальних дозволів та гірничого відводу видобувати корисні копалини місцевого значення і торф загальною глибиною розробки до 2 метрів. З метою визначення місць забору глини та піску для забезпечення власних господарсько-побутових потреб населення, підприємств та установ Балтської об'єднаної територіальної громади, а також для потреб при проведенні поточного та капітального ремонтів узбіч доріг, у нас на сьогоднішній день вже відбувається капітальний ремонт автомобільної дороги Т-3611, це сполученням Олексіївка-Кодима-Балта. Виникла необхідність для визначення місць забору глини та піску для укріплення узбіч, в першу чергу це в населених пунктах Борсуки, Мирони. В подальшому планується також продовжувати капітальний ремонт автомобільної дороги регіонального значення Р-33, це Вінниця-Турбів-Гайсин, Балта-Великоміхайлівка. Також потрібно визначити місця забору піску, це в селі Перейма та Петрівка. Місця забору піску поза межами населених пунктів знаходяться. Є у нас от ці місця визначені, є екіпіровочки. Тому прошу вас розглянути це питання і прийняти відповідне рішення. Шановні депутати, пропоную прийняти даний проєкт рішення за основу, а потім уже виступати. І так, виноситься на голосування прийняття даного проєкту рішення за основу. Будь ласка, голосуємо.
За 24 не голосували один, Василь Васильович. Будь ласка. Депутат Соколова. Как оборудованы эти места? Оборудовали, они оборудованы. Какой объем песка будет забираться? Кто осуществлять будет контроль за выбором песка? И какой, самое главное, какой объем планируется выбрать этого песка? Места не оборудовані, не обладнані. Вони визначені на місці. Забор піску буде здійснюватися, я вам зачитував проект рішення за необхідністю, це для забезпечення власних господарсько-побутових потреб населення, організацій, підприємств, установ, громади, а також для укріплення узбіч доріг, на яких проводиться капітальний ремонт. Відповідальним за забор піску і глини визначено КП «Балтакомунсервіс», і після закінчення цих робіт рекультивацію здійснить це ж підприємство. Комунальне підприємство. Чи будуть ще запитання? Немає. Шановні депутати, пропонується прийняти даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. За 22, проти 1, утримався 1, не голосував 1. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про реорганізацію комунальної установи «Балтський центр первинної медико-санітарної допомоги Балтської міської ради Одеської області» шляхом перетворення в комунальне некомерційне підприємство «Балтський центр первинної медико-санітарної допомоги Балтської міської ради Одеської області». Доповідає Чорний Станіслав Іванович, начальник відділу охорони здоров'я. Проект знаходиться у вас на руках, але декілька слів, два слова скажу по поводу цього питання. Дане питання було вже підготовлено, розглянуто ще в травні місяці, тоді, коли був підписаний закон України щодо внесення змін в деякі законодавчі акти з приводу змін організації управління закладами охорони здоров'я. По цьому шляху вже в процес реорганізації вступила центральна районна лікарня, які розпочали це в травні місяці. Ми цю процедуру притримали, тому що наша громада, одна із двох громад України, отримала можливість мати технічну підтримку спеціалістів проєкту USAID за кошти цього проєкту. Нам допомагають юридична сторона, нам допомагають спеціалісти інформаційної технології. І 17 червня відбулося зібрання, де нам були надані весь пакет документів, і в даному разі проєкт рішення погоджувався неодноразово, уточнювався із Київським центральним офісом. Тому в мене є пропозиція підтримати це реформування, а в подальшому процедура самої реорганізації буде проходити на протязі трьох місяців. Тому в нас є, так скажемо, прохання, щоб ця процедура розпочалася зараз, і ми встигли до початку бюджетного року формування бюджету на 2018 рік. Шановні депутати, пропоную прийняти даний проєкт рішення за основу. 25 за. Чи будуть якісь ще пропозиції, зауваження, запитання? Немає. Шановні колеги, пропоную прийняти даний проєкт рішення в цілому. Прошу голосувати. За 25. Рішення Дякую. Прийнято. Дякую. Шановні колеги, у мене до вас наприкінці оголошення. В неділю 6 серпня о 19:00 на центральній площі нашого міста буде проводитись благодійний концерт за участю нашого земляка Олега Осадчого, народного артиста України, для зібрання коштів на допомогу військовій частині. Всі, хто зацікавлений, хто, кого турбує доля наших військових в зоні АТО, прошу прийняти участь в даному заході. Питання порядку денного позачергової 25-ї сесії Балтської міської ради 7-го скликання вичерпано. Сесія оголошується закритою. Усміхнеться доля.